у попередніх серіях. Не так давно, ну, як не так давно, пару тижнів тому вечірній президент святкував свій день народження. Жесть, привіт. Жесть, привіт, друзі. Оце відпразнував, уявляєте, я так, що з нюхи тут сижу до сих пір. Додому не можу ніяк поїхати, да. Гарахамчик, зайка мій, так взагалі дома з Нового року не був. Ну ви ж самі по ньому бачите, да? Ой, коротше, сьогодні трохи, знаєте, розвиднулося в мене нарешті. Вімкнув телек, а там біда. Нема на перших трьох кнопках моїх улюблених телеканалів. Да. Ну і тут я, знаєте, починаю згадувати, що десь так на 10-й день, ну, святкування моєї днюхи, закрив же я 112-й канал, News One і ZIK. Да. Як? Наспір. Що, з ким? З Саней Дубінським, да. Ну він каже мені, слухай, Вовчик, а давай споримо, якщо закриєш. Я навіть із «Слуги народу» вийду. Ну я і того. І тепер ми що? І без Сані, і без телеканаля. Да. Ну, невдобно якось. Перед хлопцями, звісно, вийшло. А потім, коротше, беру телефон. А в мене там 112 пропущених від Медведчука. Да. Потім ще один від Ігоря Валерійовича. Да. Чому дзвонили, не знаю. Ну, можу так сказати, скоріш за все, привітати. Такий собі контрольний. Да. Значить, і тут потім ще раз хоба, дзвінок. Ну, беру телефон, дивлюся, написано «Голова Черкаської ОДА». Ну, слухайте, налаштувався на серйозну розмову. Да, голос, так знаєте, розім'яв раз-раз. Беру трубку. А там хопа і Саня з Кічко. Слухайте, взагалі розрив просто. Уявляється, ми його призначили керувати областю, да. Бо він на днюхі мені виграв конкурс «Музичний цей стул». Да. Ну а що? Що нам? Жалко нормальному пацану Черкаську область подарувати. Пожалуйста, забирай. До речі, ми ж ще і санкції наклали, да, на цей, на Нікарагуа. Ну точно, да. Я ж вспомнив. Це ж був конкурс, щоб ми з заплющеними очима брали, тицяли в глобус просто, да. Ну, для накладання санкцій на якусь там випадкову країну. Ну, я потрапив на якесь там Нікарагуа. Ну, звиняйте. Я знаю, зато тепер хоч знаю, де воно, та Нікарагуа, знаходиться. Не кажучи, що взагалі нарешті дізнався про таку країну. Да. Слава Богу, не тицнув на глобус на США, як рік тому. Ледь відпетляв тоді, да. А може і ні? Не знаю. А ви, кстати, що думаєте по цьому поводу, а? Напишіть мені, може, в коментах, бо я вже думати, ну, не можу. Надо домой вже. Так що давайте, ставте лайки, мої ви, ну там, черкаські лайки, во-во-во-во-во-во. Робіть шери, мої нікарагуанські таршери. Знюхай мене ще раз, мама, сидіть.